Майже чверть всіх пожеж на Миколаївщині цього року виникали з настанням холодів. І 94% всіх смертей у вогні зареєстровані саме в цей період. Люди опалюються чим можуть, і причиною біди зазвичай стає недотримання вимог безпеки, кажуть рятувальники. Це стосується як приватного сектору, так і багатоповерхівок. Електрокамін, через який сталося загоряння. Чорні стіни. В оселі все вигоріло вщент, а господарі загинули. Це наслідки пожежі, яка сталася 2 тижні тому в селі Кріяківка на Миколаївщині. У нічний час люди обігрівалися каміном електричним. Скоріше за все, бо коротке замкнення, через що і виникла пожежа. Запах відчувався, що плавиться пластмаса. І потім сусіди вже десь близько, десь половини четвертого ранку помітили, що йде дим з будинку, визвали пожежників, але на той момент уже люди ці загинули. І подібних смертей на Миколаївщині з початку року вже 46. Зазвичай саме в період холодів кількість побутових пожеж стрімко зростає. Під час холодів та за відсутності електроенергії зачасту використовуються електрогенератори, різні електроприлади, пічне опалення. І люди не завжди дотримуються правил безпеки і допускають порушення. Аби пересвідчитися, що кирияківці зробили висновки після загибелі односельців, інспектори ДСНС обходять будинки та проводять інструктаж. Треба слідкувати кожен рік перед початком якраз зимового цього періоду проводити огляди. Потенційну небезпеку несе і несправне електричне обладнання або проводка, а також недотримання правил експлуатації пічного опалення або газових плит. Перед запуском систем газового опалення всім слід пам'ятати, що потрібно своєчасно проводити перевірку вентиляційних каналів, димових каналів, своєчасно викликати газову службу для перевірки герметичності системи газопостачання, своєчасне обслуговування котлів. На початку грудня в Миколаєві в багатоповерхівці чадним газом отруїлася ціла родина. Внаслідок несправності газового котлу постраждало 4 особи. Це вся родина. Чоловік, жінка, бабуся і 8-денне немовля. Усі госпіталізовані в стані середньої важкості. І окреме застереження від рятувальників – бути обачними з використанням електрогенераторів, чітко дотримуватися правил експлуатації. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».